В даний момент я готовлю кожані кармани. Зараз готую шкіряні кишені під задники. Вони обов'язково мають бути замшеві. Тому що замша не слизька і добре тримає п'яточку. І держить п'яточку хорошо. Запорізький чоботар Юрій Олександров від початку повномасштабної війни шиє берці від 47-го розміру і більші для військовослужбовців. Спочатку виготовляв їх за власні кошти, зараз допомагають волонтери. Пар 10 я від початку війни зробив. Ось вона, берця. Вона піде на 52-й розмір. Тут цигеєчка. Устілка теж буде цигеєчка. Моє взуття, яке я роблю, гарантую, що на пару сезонів вистачить. Навіть для окопів. Шити берці великих розмірів краще, коли людина звертається особисто, аби зняти мірки з ноги, розповідає Юрій. Але не в усіх військових є можливість приїхати. Тож інколи замовлення приймає дистанційно, а потім відправляє на передову готовий виріб. Приходили двоє хлопців, які тут, взув їх. З ними якось легше. Затягнув на колодку, вони поміряли, усе добре, клеїш підошву, обшиваєш, усе, підходить. А ось як з фронту, то мені головне довжина сліду. Я повноту роблю, побільше, щоб була, і не промазую. Берці, вони вже відпрацьовані. Моделі, лекала. Без проблем, на великі розміри у мене є. Уже модельєр не потрібен. Моделі я й сам роблю. Юрій каже, не тільки виготовляє нові берці, а й ремонтує ті, що йому приносять. Є неякісні чи пошкоджені, бо не всі виробники взуття дотримуються потрібних стандартів при його пошиві та зберіганні. Там багато складників, треба дивитись. Мені приносили берці, я навіть підошву міняв. Вони і не ношені були. Береш, згинаєш, а підошва потріскалась. На складах пролежала не один рік, і підошва у них злетіла. Там багато. І задник дивитись, аби не жорсткий був. І м'який теж провалиться, тільки треба мацати. Юрій каже, виготовляти взуття великих розмірів для нього – це звична справа, бо шиє його вже понад 40 років. Це стандартна колодка 42-й розмір, а це стадника колодка 42-й порівняно з його 62-м. Найбільший розмір, який я робив, 62-й розмір льоні стаднику і потрапив до Книги рекордів України. У 2011 році перед чемпіонатом Європи я зробив найбільшу у світі буцу. Я звик до нестандартного взуття, а виробництво робить 45-й, ну ще 46-й розміри. Ну ще 46-й розмір. Це десь 50-й розмір буде. Десь 50-й розмір буде. У чому складність, що вони не штамповані, а шкіряні? Шкіряні устілки, вічні. А це попередня посадка заготовки, як вона лягає. Спочатку цигеєчку витягуємо. Так, відмінно. Затяжної вистачає. Буде все добре. 50-й через пару днів буде готовий. О, 50-й через пару днів буде готовий.